Привіт, мої любі! Нарешті я повернулася і знову готова показувати, чим же багата наша Миколаївська область. А сьогодні я подорожую не сама. Мені допомагає мандрівник-аматор Ігор Миронюк. Він є власником сайту, на якому показує і розказує про різні куточки Миколаєва і області. І зараз ми з ним вирушаємо до найвищої точки, з якої побачимо півострів Аляуди. Тож ходімо з нами! Аляуди – витягнутий півострів у північно-східній частині Миколаєва. Утворився внаслідок крутого розвороту річки Інгул. За документами він приписаний до Миколаєва і за районним розподілом належить до центрального. А ще він вважається найменш відвідуваним місцем туристами і жителями Миколаєва. Але за кількістю сміття навкруги я б так не сказала. Перш ніж завітати на сам півострів, Ігор покаже мені масштаби хутора з висоти пташиного польоту. І поки я борюся з гіркою, знайомтеся з історією цієї місцевості. Заснували хутір у 20-х роках 19-го століття. Тоді адмірал Грейх, побачивши, що багато землі пустує, видав наказ, дозволивши віддати їх під хутори і дачі. Тоді ж до міста приїжджає італійський купець і промисловець Луїджі Аляуді. В кінці 19-го століття хутір викуплено купцем і відтоді іменується хутір Аляудін. А поки розмовляли, ми вже й дійшли до вершини. Тут видно весь полуостров Аляуди. Тут он широкий, потому что тут большая территория камышей, а там он узкий, потому что там почти камышей нет. Ми дісталися найвищої точки, з якої можна побачити півострів Аляуди. І я вам скажу, картина просто вражає. А зараз ми відправляємось з нашим мандрівником саме на той півострів. Цей віддалений куточок пов'язаний з Миколаєвим мостом. Колись на території півострова була розташована спеціальна школа-інтернат, кілька приватних дворів та сільськогосподарські угіддя. Сьогодні більшість жителів хутора – це вихованці тієї ж спецшколи. У квітні 2014 року тут з'явилося військове містечко українських морських піхотинців. Ми зараз знаходимося на середині півострова Аляуди. Якщо в початку він був широким із-за великого кількості камишей, то зараз він сужається. В той стороні видно район водопою. В той стороні видно ракетне урочище, але там за камишами півострів ракетного урочища. І от там є здання, синє, жовте, от є здання, це Сіверний. Ну, поражена ще почти не видно, але вона є. А ще цей куточок – улюблене місце для затятих рибалок. Починаючи ще з понтонного мосту, вони заполоняють береги і насолоджуються своїм хобі. А може, просто медитують без дружин. Ну що, друзі, ось вам і Аляуди. Якщо шукаєте нового місця для відпочинку з друзями або родиною, це саме те, що вам потрібно. А я рухаюсь далі, моя мандрівка триває, чекайте наступних випусків.